раді бачити, що ви, не дивлячись на таку смеку, що ви прийшли до бібліотеки і потрапили на захід. Я думаю, що кожного місяця ми чекаємо на зустріч з Володимиром Васильовичем Поліщуком, на його цікаві розповіді. 1 липня був День архітектора України, День архітектури України. Захід ми приурочуємо саме до цього дня. І вирішили, що зробимо цикл зустрічей, присвячених саме архітектурі радянського періоду нашого міста, міста нашої пам'яті. Тому що, ну, погодьтесь, що більшість дуже багато архітектури, особливо якщо це нові мікрорайони, то це забудова радянського періоду. Володимир Васильович проводив уже декілька зустрічей, саме по книгах вони були, тому що бачите, що в нього декілька книг присвячені саме радянській забудові, архітекторам, які творили в цей період, і вирішили розбити цю розповідь, тому що буде дуже багато матеріалу на декілька зустрічей. Я вже говорив, що ідеєю зайнятися архітектором радянської доби була Віталія Єфремовича. Це його слова, що він сказав мені, якщо ми це не напишемо, то ніхто не напише. Ну і це правильно. Воно фактично нікому не потрібно. Коли я почав збирати матеріал, це не книжка, це просто тут, ну, тезиси, про що говорити. Куди я не потикався, там, спілку архітекторів, міську раду, вище управління, я так зрозумів, нікому це не потрібно. Креслення будинків, які були проєктувалися в місті, був проєкт давно, здали ми у макулатуру, архів їх не забрав чомусь, скажімо, там хоча це можна було відібрати. Так. Ми навіть сьогодні, можу сказати, з таким сумом, більше можна сказати поетапно, за архітекторів до 17-го року, хто коли працював в нашому місті, а до 91-го, ну, з того, що я буду говорити, ми можемо просто вирисувати. Там багато чого є провалом, ніхто цим взагалі не цікавився, ніхто цим не займався. Що ми з Віталієм Єфремовичем робили? Я до нього приходив в четвер, він, де збиралися люди, які займалися грибами, так, вископексіологія. Він мені щось цікаве розповідав. Я писав за його розповідями, він тобі показував фотографії, писав ці матеріали, друкував газеті, потім вони пішли там у різні збірники. За одне цієї розповіді навіть вийшла книга з Сидоренка. Потім паралельно вийшли три такі збірочки, в яких я давав. Ця збірочка, вона чисто суто документальна, де витримки з газет, фотографія і текстівка, і ми бачимо по ній, коли який будинок у нас в місті вводився в експлуатацію. Тобто ми прийшли від ювілейного, зараз навіть вже не пам'ятаю, де той ювілейний був, до гарнізонного, так? Mm-hmm. Ну, суто так. От. Тут є введення в експлуатацію, ну, хай воно могло десь там затримуватися, фотографії на певний час, але це суть тут є. Тут представлено нас те, що збиралися будувати і не побудували, і що побудували, ми говорили, в нашому місці за радянською доби, там багато чого цікавого. І ліг на третій поверх, я тут дав оригінальні будинки, чимось, ну, десь етап якийсь є. Тобто теж ми можемо бачити за радянську добу, там теж є, що було у місті збудовано. Так? Я коли мені запропонували, це ми мав проводити захід у квітні місяці, почав збирати ці матеріали, ну і зіткнувся з такою думкою, що я в одну годину не впишуся, скажімо, як по тому самому Кривенко, чи Крейтер, чи Губенко, чи Ліхачова ще жива, і сюди запросити люди, які внесли помітний. Зробили помітний внесок у розбудову нашого міста, в ті будинки, які будувалися на нашій пам'яті, що ми пам'ятаємо, не пам'ятаємо. От, і тому ми це, очевидно, розіб'ємо на кілька заходів, щоб не обтяжувати і зупинитися. Сьогодні ми почнемо з самих, ну, так би мовити, з того, що можна почати. Да? 20-30 роки в нас взагалі прогалина. Якщо там уже після 45-го місцева преса «Кіровоградська правда» давала публікації там, або інтерв'ю з архітекторами чи їхні статті, або, скажімо, фотографії проведення експлуатації, то за 20-30 роки в нас нічого не відомо.
нас нічого немає. Там фактично я знайшов у цих газетах, які в нас виходили, три такі публікації, на які можна послатися. От. Початок 20-х, звісно, місто нічого не будувалося, тільки будувалися на периферії так звані мазанки, там, різні там, курені і так далі. Як такої забудови не було. Вже в другій половині 20-х років почали будуватися нові цехи підприємств, як, скажімо, «Червона зірка» там, чи «Олієкстракційний завод», там, технічність є представлена. Так. І почали будуватися житлові будинки. В мене тут публікація, я покажу цей будинок. Скажімо, це газета за 28 рік, 6 вересня, «Зіновецький пролетар». «Зіновецький пролетар». Так, ви побачите будинок, і, може, так далеко не впізнаєте. От, це газета, а це будинок вище тут на розі Велика Перспективна і вулиця Гагаріна. Чи вона зараз не Гагаріна, там як там зараз? Поки ще Гагаріна. Та зараз боюся говорити, щоб не вляпатись кудись. Бо так, топонімічна комісія прийме, а потім 100 раз поміняє. От як з тою вулицею Тирішкової, що вляпався був колись. І топонімічна комісія 5 раз міняла назву, там давала. Ну, недоліки в роботі топонімічної комісії багато. Тяп-ляп і все. Цей будинок, от він будинок, тут написано, що це будинок був робітників зв'язку. Так от. Ми ж знаємо, що на початку 30-х років був побудований будинок, де зараз дитячий садок, на іншому перекресті з вулицею Чорновола, де зараз дитячий садок. Після Другої світової там був половий будинок, от Юрій Володимирович там народився. Моя дружина теж. Ми знаємо, що в той час, в 30-х роках, йшла забудова так званого мікрорайону 5-5, який за вулицею Береславською, теперішньою Єгорова. Назва того мікрорайону, як ви знаєте, пішла від номера будинку, який на розі Великої Перспективної і Єгорова. Ще там в 48-му році там було 5 будинків на садибі під номером. 5-5, з тої сторони 5, а от 5-5 вийшло, відти пішло. Тобто 5-5 це йде мікрорайон до вулиці, до студентського бульвару. Студентського бульвару. От. Ви знаєте, що в той час, в 30-ті роки, пішла забудова мікрорайону Миколаївка, скажімо, теперішній родом був побудований той час. Але в газетах цього немає, і фактично в документах, архівних документах це ми не знайдемо. В архівних документах можна знайти за будинки, які побудовані після 45-го року. Є на кожен будинок є документ проведення в експлуатацію. Проведення цей будинок в експлуатації. Тобто, ну, скажімо, там 70-ті роки, 80-ті роки вводився певний будинок, чи це будинок так званого цуцуку побуту, чи це будинок був житловий, збиралася комісія певна і складався певний документ. От, приміром, у нас про школу є копія такого документу, де введена експлуатація. Такі копії документів в нашому обласному архіві є фактично на кожен будинок. І тобто ми можемо сказати конкретно, точно, коли який будинок будувався. Річ в іншому. Там не вказано, хто був архітектором будинку. І ще така одна річ, яка я казав, коли ми говоримо про архітектором там, до 17-го року, то ми говоримо якусь конкретну особу там, або той, хто був міським архітектором, після того архітектора продовжував будувати. Коли ми говоримо про радянську добу, то є тут головний архітектор, там, і ви бачите в кількох місцях, що він бере на себе все. Є там якась майстерня, творча група «Укрміськбудпроекту», і там під гідою одного чоловіка, там чоловік 10, а то й 20 працюють. От. А є там і окремі люди. І тому за деякі будинки, як я буду говорити, там ви можете почути, що ну, там купа є прізвищ. І той записується. Є кілька документів, скажімо таким, от архітектор Возний, він тут 8 років був архітектором, 54-62. Той же Сидоренко залишили письмові згадки, те, що вони цю руку написали, проєктували. От Павла Павловича у музеї є в 74-му році, там дещо він передав на зберігання своїх там малюнків, замальовок, ескізів, там будинків. І
два аркуші списаних, чи там з одної сторони, я вже не пам'ятаю, він там написався з одної, що він будував. Але в деяких речах воно там не відповідає по датах дійсності. І коли ми про це будемо говорити, ви будете на це звертати увагу. Що ще з такого? Да. Те, що я буду говорити, тут воно підкріплено на столі, Юрій Володимирович передав свої поштові листівки, ми можемо десь бачити. От ті будинки, вони всі тут заведені. Ну, тільки різниця між тими поштовими листівками, які видавалися в радянський час, і тими, якими видавалися до 17-го року, що до 17-го року, значить, як правило, давалися будинки, приватні будинки не давалися, от, і певні будинки, одні приходили з одної колекції в іншу колекцію. Тут же радянський час все давалося, всі будинки так званого соцкульпобуту або нові мікрорайони, які в місті вводилися в експлуатацію. І це все давалося на розсуд другого секретаря обкому партії. Він затверджував перелік тих будинків, які йшли. Або Євгенія, який був по батьку. Михайлівна. Я Шустер путаю, я думаю, що ви сказати. Євгенія Михайлівна, щоб Чебаненко йшло від неї. Так? Ну, я поки що 20-30 роки не зібрав там деякі будинки. Очевидно, це десь пізніше там сяду і там, скажімо, по 5-5 там деякі будинки, які були введені, я там вже дати випишу і потім скажу конкретно. Ну, знову ж таки, по архітекторах невідомо. Я можу тільки одну людину сказати до Сидоренка, яка в той час працювала в міській архітектурі. Да, от. А з кого ми почнемо? Ну, не знаю. Почнемо ми, очевидно, з Сидоренка, тому що такої особи більше немає, яка документально відомо, що він працював у нашому місті. Ви бачите цю книжку, яка там є. В цій книжці багато чого представлено. В цій книжці представлена як його автобіографія, його слідчої справи. Ці книжці представлені ті його малюнки, він любив малювати, тому що один курс закінчив художній інститут у Харкові. Його малюнки будинків, це для нього було хобі, який він давав. Ну і там якусь копійку отримав, там гривні 3 гривні, рубль 3 рублі отримав із редакції. От. Він давав у газетах те, що мали спорудити. От, так. І таким чином, так, ну і по тому, що він дав перелік тих будинків, я зібрав таку книжку. Ну, вона знайшла відео, ми тут представляли, з намена вийшли його рідної сестри Сидоренка, племенник вийшла жінка, яка за Сидоренком працювала, тобто яка знає, де його могила на Великосхідному кладовищі. Так. Я коротко пройдуся по його біографії, не буду. Скажу, народився він в 13-му році на Полтавщині, в 29-му році сім'ю розконкурили, батька відправили в Архангельську область, в наступному році батько помер. І оце все, очевидно, відклалося на біографії, що можна пояснити, що він залишився тут в окупації. Тому ж 29-му році він поїхав у Харків, працював на турбогенераторному заводі, потім пішов навчатися в художній інститут, рік був, а потім пішов навчатися, ну, скажімо так, в радянський час це був інженером комунального господарства, але там було гірне відділення. В 39-му році він закінчив і за направленням приїхав в наше місто. Поселився, він спочатку знімав квартиру, а потім це залишилася його квартира, де він прожив все життя. Це теперішня Береславська, 62. Ми з Борисовичем туди ходили, там живуть інші люди. От, ми знайшли чоловіка, який його пам'ятає, але на зв'язок з ним вийти не можна. Вчора в такому стані його дружина по домофону відповідала, і ми переставали туди ходити. Ми просто цікавилися його малюнками, де ті малюнки. Значить, він працював в комунхозі, тут різні посади в нього були. Але ще цікава річ, що в 41-му році, там фактично до початку війни, він став міським архітектором.
його призначили міським контактом. Більше я не бачив згадок ніде такого, що міг сказати, що хтось був міським архітектором. Не виключаю, що можливо такої посади. Можливо, до того часу не було такої посади. Очевидно, що бачив таку посаду. Можливо, просто був там керівник цього будівельного відділення комгоспу, так от. Можливо, така була тільки посада ще в 41-му році. Ну, рік він місяць пропрацював, і в серпні сюди, я не пам'ятаю точно якого числа, німці зайшли в Кировоград, от, тому що так буває, якщо під Висока зайшли там 5-го числа, там котел вже був цей Залабрамський, то тут могли і раніше зайти, не знаю. Але в серпні зайшли сюди німці, його там через тиждень викликали в управу, от, вияснили, хто він, що до чого. Запитали, чи на комісії, зізналися за батька, і через тиждень запропонували роботу. Роботу архітектора, вірніше, за спеціальності. Ну, там цікава річ в документі, що чому він залишився в окупації, пояснення, що він не мав грошей на те, щоб виявитися. Ну, він так написав просто слідчому НКВС і на тому все. От. Чим він тут займався? Ну, скажімо так, він займався як художніми справами, в нього була майстерня. Там адреса Леніна 16, тобто в підвалі будинку, де був будинок Бартака, на розі з вулицею Луначарська, де був ЗАГС, на другому, тож на другому поці підвалі, там в нього була майстерня. Він там малював для німців на замовлення з фотографії портрети, голених жінок, де жінок в казарні малював, малював пейзажі. От, і багато чого іншого. Він там намалював три портрети, два портрети Гітлера і один портрет Шевченка. Портрет Шевченка зберігався в управі, портрети Гітлера один встановили замість цього ж пам'ятника Кирова, і по бокам були гармати, притягнули з валів, ті гармати встановили. От, другий портрет теж був Гітлера в управі. Є документи, які збереглися в його справі, що Сергій там отримав грошей за ці портрети і так далі. Ну, що цікаво, що вона, за портрет Шевченка там була, коли ми давали ці гроші, то в цьому документі було написано, що дуже намальовано славно, ну, щось таке красиве слово було сказано, що було намальоване. Звісно, він займався проєктуванням, там різні гаражі проєктував, конюшню, житловий будинок, ну що це за будинки, я не знаю. Єдине, що там сказано, що перепроєктував двоповерховий будинок на розі з вулицею зараз Панченка. Я так думаю, що це будинок Гунькіної. На другому поверсі зробив, він розписав там стіни і так далі, під готель Данціг. Там написано, що розписані під за німецькою традицією. Да? Ну, скільки там на першому поверсі було казино, і там от за даними, не пам'ятаю, хто мені їх давав, чи Шляховий, чи Василь Доценко, що там, коли робили ремонт, там ці ж розписи залишилися, були на стінах, оці німецькі там залишилися. Зараз там якесь чи кафе, чи що там на Русі. Це його було так. Ну і багато іншого. Він відлив навіть замість Києва мали встановити герб імперії, значить, Третього рейху, да, відлив його на чорній зірці. Хто відливав, не знаю, але якщо, скажімо, родич Юрія Володимировича причетний до відлиття дзвону, який встановили на Ковалівській церкві, це ми точно встановили, так? Ну, от, то не знаю, чи причетний ваш родич до цього, там вказано в документах. Але щось за 2,5 роки це не встановили. От, ну, я коротко прибіся, цього буде досить. Але цікава річ. Коли місто визволили, це ж в 44-му році, да, в січні місяці, він пішов брати військбуд інженером працювати. Ну, як ви знаєте, той час почали ремонтувати старі будівлі, які можна було привезти в експлуатацію, там, ну, скажімо, будинок Шпалянська. Да? От. І військовополонені німці почали будувати за німецьким проєктом, очевидно, там був інженер, почали будувати оці ж двоповерхові будиночки, як по вулиці
Ловочарського, скажімо, Чорнобола, по вулиці Тимирязєва Карпи, потім по вулиці Леніна, ну, на кількох вулицях ці двопаркові будиночки є. Я попробував у свій час знайти, що це за німці, де вони зберігалися, де це були німці і так далі, і що це за проєкт. Ну, як мені сказав Доценко, звісно, що всі документи не тут, а всі документи були під верхом таємності розповіді, звісно, що в КГБ, звісно, що їх, цих документів в них знайти неможливо. Ви можете побачити там у цій книжці, я пишу там 50 років, як будувалися ці будинки, деякі Полоначевського, що там от господарським способом будує Червона Зірка. Ну, звісно, там німці вже в 54-му році тут не було. От, але от ці роки там їх вже вони всіх відправили на свою батьківщину. Але оці часи вони тут займалися будівництвом. Так он він працював там. Потім деякий час він був, скажімо там, ну, те, що на зараз, вони архітектор області. Роз'їжджав він по області, передивлявся ті об'єкти культурної спадщини. От, приміром, там Павловича зберігається те, що він передав малюнки, те, що він був по Чигирину, він там замальовував інші. Дуже цікаві малюнки і так далі. От, такими речами він займався. Навіть його призначили на посаду головного архітекта міста. Але він там довго не був. Він там був до червня місяця, там фактично місяць. І ним зацікавилися, це вже в 45-му році, ним зацікавилися НКВС. Ну, вони почали тоді цікавитися всім. Хто працював там на газеті, там українська газета, які тут виходили, ну і взагалі. Хто до цього причетний, почали репресувати їх, і закрили і його. Цікаві люди, які приходять по справі, які пишуть про те, ну, що ж він натворив в німецький час, і що він такого ну, то не робив, за що його потрібно, значить, вже ж репресувати. Да, ну, я скажу так, я зараз там працюю з архівними репресованими справами, ну, багато хто залишився тут в цей час, той працював учителем, той працював директором школи. Люди є різні. Якщо когось там змусили працювати там на заводі і так далі, ну, не потрібно говорити, що він там працював на німці. Куди ці люди не буватися? Тут, очевидно, не потрібно з цієї сторони десь його там осуджувати, потрібно бути в цій шкірі, перш ніж його осуджувати. Це одне питання. Друге питання, в Сидоренко залишилася, ну, як це українське слово, злоба на радянську владу. Ну, як могла людина, яку там розпоркували, так, залишили голим босом, ну, от, не залишатися злобою. Мого батька все життя залишилося. Я не міг довго зрозуміти ненависть до комуністів, аж потім зрозумів, коли мене викликали, коли там подали на мене бумагу, щоб мене на роботу взяли, коли я прийшов з армії в КГБ. Я там служив у Чернігові, і хлопці з КГБ ходили в автопарк, їхню техніку обслуговували. Попався один з Кіровограда. Ну, я ж начальник караула, да, от, і почали говорити. І він мені зробив хорошу справу. Я приїхав сюди. Мене викликає туди два чоловіки, сидять і запитують, а що з вами було там 21 червня 76-го року? А той час Динамо Київ грали з Баварією Мюнхен, в Мюнхенській кімнаті Вася Бандерина з 4-го курсу крикнув «Слава Україні!». На другий день це копитували, в мене це справі залишилося, і коли я приїхав сюди, пішла справа. А що з вашим батьком було в 45-му році в Одесі? Батько мій забрали його в армію, і я сукашинівська апартація, там його контузило з вухом, півроку в госпіталі, оскільки водій, він був водієм, і заступника Жукова там. От, дворі там були машини, там щось протирав, цей вийшов, запитав його, то відповів на ідею, де його там машина, відповів на українській мові, то зірвав сержантські погони і на Колиму відправити. Тобто, ну, людина, звичайно, залишається на все життя якісь там свої образи і так далі. От, так само залишилося в цього. Дивіться, я вам скажу таке прізвище, хто відповідав на запитання слідчого. Можливо, він таке не говорив, може його говорив, от, тому що слідчі запишують. Ну, Ізраїль Петрович Легер. Ми не будемо показувати, я тут просто покажу, тому що фотографія недавня. Це та людина, яка стала
вже після цього ми пишемо говорим, першим повіреним архітектором міста. От, да, от, в 44-му році, в липні, після цього вона стала. От. Ну і коли я його сказала, він сказав, коли робив підлаглиці, то він погано до мене відносився. Далі Мандич, Євгеній Мандич, скульптор. Той, який начебто пам'ятник, перший пам'ятник у сквері Воровського, зараз він Темка, на братській могилі, перший пам'ятник воїнам, який звільнили наше місто. Ну, по-перше, там ніякий не перший пам'ятник. Зараз доступу немає, якби це було, скажімо, до війни, то ми могли зайти і подати ту територію, там, скажімо, Російської Федерації, там, чи України, яку звільняли, ці пам'ятники встановили. Ну, там 50-ті чи які пам'ятники, тобто не треба говорити. То красиві слова Юрій Миколаївич там написав, і сина того. Ну, да, от. А що там встановили? Там була братська могила, там дуже багато. Колись мені Доценко дав мені такий перелік, Василь Доценко, по місту, де були захоронення. Там дуже цікаві речі є. Так по тому там щось, я не пам'ятаю, скільки там Героїв Радянського Союзу було. Там братська могила. Там вона Юрія Володимировича фотографії в 54-му році перейшло по перепахування на вали. Там, да, от, і та процесія по Леніна, на площі Мітинг і далі. Та не було там відкуповано. Це комуністичне, ну як це назвати це слово, яке по церковному не можна, кощунство. Так? Просто відвезли туди все, там ці люди лежать. На валах, якщо хочете знати, там лежать тільки ті. Хто помер, вже помер оце смерть, його там при всіх ховали. Всіх інших, як скажімо, того Кропятника, він лежить на Далекосхідному. Це дві могили, як і Григоровича могила, то кощунство там треба давно той пам'ятник прийняти. Не може бути дві могили в людини. От. Так що там ті люди так і лежать і все інше. От. Тобто Мандич робив цей пам'ятник. Ну, Мандич, що про нього сказав? Він сказав, що він його пам'ятає, і сказав, що він робив. Мандич був тут окупації. Але я не бачу серед репресованих його там. Що він пам'ятає його, що він от була ця ж Іванівська двірцева, там, він там робив в підвалі. Ще на нього кілька людей, от Маслов Євген. Після війни Маслову доручили, Маслов теж не був в окупації, доручили йому відновлювати парк Леніна. Да, от. Інші там люди, які тут залишалися так само, як він працювати, сказали ті речі, які були. І йому там, так би мовити, дали 10 років. Де він відбував покарання, немає в справі. І в якому році він не повернувся. Але я так прикидав, що все-таки, якщо він повернувся з його здоров'я, то, очевидно, Фадило Міськів, ну, керуючим лагеря, чи, можливо, до якогось каналу, що він працював за спеціальністю, все-таки він був інженером, скажімо так, технічним працівником. І в 55-му році повернувся не сюди. Він попрацював тут фактично до 74-го року, коли пішов на пенсію. Він передав список, що він тут споруджував. От, і я коротко пройдуся, не буду, щоб на нього більше зупинятися. І так, я скажу, він дотичний до планування мікрорайону Черегушки. Далі, парк космонавтів. Знаєте, да? Я колись писав архівну довідку по парку космонавтів. От що там планувалося, так далі. Там є великий розлогий матеріал. На по вулиці Карла Маркса, дитячий світ. Потім будинок Зуття. Ріг Чмеленка і велика перспективна. Далі, гуртожиток 50, п'ятиповерхівка по проспекту Сталіна. Потім вже ж цей мікрорайон, що, як я говорив, Биківське кладовище. От. Є дотичним до проєкту і шкільного мікрорайону. Багато будівель по області, в нього там різних будівель, там, якщо брати по ці книзі, там багато будівель по області, знову ж таки, судкурт побут клуб, там різні ресторани. По Олександрії в нього багато будівель. Дехто каже, будинок дитячий світ або будинок Зуття. Да? От є такий самий будинок Олександрії. Так, це його будинок, це його прив'язка там просто до місцевості. Тут таке зауваження там. Кажуть, а є там і в Херсоні такий схожий будинок. Ну, зрозумійте правильно, це як композитори, десь щось є, вони це використовують. Да? От. Тобто він десь використав, можливо, якийсь типовий проєкт, розроблений у Харкові, а є грубе таке пояснення в архітектурі, перев'язка на місцевості певного будинку, щоб цей будинок десь поглядався. І, скажімо так, що в радянський час
як говорив Кривенко, все-таки десь ці будинки ліпили таким чином, щоб воно дивилося. Якщо ми подивимося забудову вже незалежності, то як це, як той депот ліпили, що з нашої багато інших будинків, от, ну, я не знаю, п'яте коло садовоза. Та в радянський час хоч така забудова йшла більш-менш цілеспрямована, що воно десь там щось описувалося. От, таким чином, да? І так, помер він, значить, в 83-му році, там, приїхали до нього 17 грудня, скажімо так, але він померла раніше його дружина, хора була, донька померла, ну, нього важке життя в цьому плані склалося, донька дуже довго хворіла. От, він, скільки ж сам, то там вже до тижня, очевидно, було, що сусіди, ну, забрали його. От, ніхто його не хоронив, аж потім приїхали його родичі з Полтавщини, то, як там розказують, як там ділили там спадщину з цим будинком, то таке діло. Портрет Шевченка, там ціла історія детективна. Тет-а-тет, я можу сказати, в кого він, а на жлику загал я не можу говорити, в кого він. Оскільки це нікому з тих, кого це повинно цікавити, це не цікавить, а мені тільки називати на свою цю. Тому що це дуже відома людина, от, ну, їм можна все. Був він деякий час цей портрет у будинку в клубі заводу «Гліворті», тобто у спортклубі. Потім його забрали в жовтень, а потім. От. Тобто це, скажімо так, легенда, одна із тих легенд, про яких можна говорити. Є легенди, які багато про себе говорять, що вони там чуть не півміста забудували. Я про таку легенду там якусь розповідь буду говорити. От. Але якщо як почитати інтерв'ю одному журналісту, який підійшов до цього, так от то, що йому сказали, написав, а потім, як, скажімо, ті люди, які працювали там, та простими клієнтами. Тут приходила жіночка, яка працювала, все життя пропрацювала в архітектурі, каже, ну, каже, це приписала на все на тебе, що вона в своєму житті бачила, розумієте? Ну, так що вірити багато чого не можна. Вірити потрібно документам і тому, що є. Я скажу річ, що не можу зараз дослівно сказати, але там є хтось із знайомих, чи не він, не знає, чи хто, вчора викинула такий пост в Фейсбуці, що це теж не слова, але там суть така, що маяк ніколи себе не освітлює. Той, хто робить цю справу, він цю справу робить. А коли ви бачите, що виходять якісь нарциси, і щось там розказує красиво, а по суті людина не може вибрати ні тему, людина не може щось цього дослідити, а все розказати, ну це вибачте, в нас багато хто може щось чуже взяти і щось розказати. Розумієте? Ти знайдеш щось своє. От. А такі світлі люди, які будуть сидіти там, тихо мовчати, вони так все життя просидять. А той, хто вилазить на цьому, ми їх бачимо. У нас такі письменники, от тут мій колега є, Сергію, що скрізь лізуть, от вони письменники, а, ну, а там і читати нема що. Якби вони не казали, що вони письменники, от, то не можна. Мій колись родич працював колгоспним художником, і то треба на кожній плантації поставити там буряки, то-то-то-ти. Як на мові буряк. Якщо підпише, то це точно буряк. У нас такі є письменники, їх розвелося, що, от, що є багато. Так що, так само і Сидоренко, де ж себе сидив. Хоча в нас можна було якось поставити ту доску, і ми, якщо в нас була, виявляється, там спілка архітекторів, хто ж є нерозуміння, як вони б це зацікавили, який захід провести до нього. Ну, нема такого, то немає. Про кого ми будемо говорити далі? Скільки в нас часом? Без 10 часу. Ну що, ще хвилин 15. Тоді про кого ми будемо говорити далі? Я поставив другому за списком, це Володимира Сікорського. Нещодавно пані Ушакова проводила захист, хто був присутній на ньому, щодо Сікорського. А моя публікація пішла після того, як назвіт її прізвище. Передала вам картину Яви. Зараз, Гріденко. Ніна Гріденко передала картину Сікорського, передала картину в фондах, вона зараз, мабуть, у вас чого передала? Призначимо деє. От. Ну, я, вона, Гріденко, була тут, я потім до неї ходив, як це мікрорайон називати. Ну,
От узяли, скажімо так, на район, там, де була колись, то я ходив до неї, вона показувала багато фотографій Сікорського. Я тільки там одну сканував собі, розказала про нього, хто він, що він і як, тому що її батьки з його батьками дружили. Розкрила, що за нього знає. Потім уже пізніше, да, Кривенко мені за нього розповідав, дещо я зібрав із тих будинків, які він будував. Тут ще дочуємо, бо точечний, а потім я знайшов статтю, якою от, Анатоліна використала в своїй публікації. Це, скажімо так, дослідника архітектури київського ФІСЮМ, яка написала велику статтю про Сікорського. І вона там описує всю його біографію, про його роботу тут, про його роботу в Ужгороді, про його роботу в Києві. Ну, він один з небагатьох наших архітекторів, ну, я, в принципі, знаю того, хто лауреат державної премії, і тут працював. Так? Музей Пирогова в Києві – це його, він перший був. Так. Музей Старий Київ – це його. Музей під відкритим небом у Ужгороді – це його. Тобто людина зробила великий внесок. Якщо я там буду говорити про ці біографії, так, в нього десь якісь моменти траплялися, от, скажімо, Пирогова. Та ти що? Приїхав щербицький делегацію в Ужгород, подивилися, як він там зробив цей музей. Все, роблять в Києві музей. Зробили, ввели там експлуатацію. Все, він там рік побув директором і його зняли. Чому його зняли? І так в багатьох місцях траплялися. Ну, можна тільки загадуватися, чого він зробив. У нас... За великим рахунком, на багатьох керівних посадах таких людей, деякі там попали туди за якимись іншими міркуваннями. Не ті люди, які роблять справу, а ті люди, які тільки просто десь там чогось представляють. Очевидно. І так, він народився за свідченням його дружини, як от Фісюн сказала, народився він у 24-му році. Жили, як це підписана значить, листівка, жили вони. Ми не будемо питатися, але вже зараз буду закінчувати. Жили вони по вулиці Чапаєва 2. Це Верхня Бриківська, так? Тобто початок. Це дом до сих пор стоїть. Це дом до сих пор стоїть. Я там не був, треба буде підійти дійсно. От, жили вони там, в цьому будинку. Батьки працювали на телеграфній конторі, на пошті там, да? Мати знала, була, закінчила гімназію, знала мови, ну там же, знаєте, потрібно було, щоб такі переговори там, потрібно було знати мову. Тут тільки набирали з освітою, з гімназійною освітою таких людей туди. От. Ну і судячи з того, що розповідає Гриденко, в них була, скажімо так, культурна, інтелігентна, освічена сім'я. От. Культурна, інтелігентна, освічена сім'я. Він, значить, попав в евакуацію тут, був, скільки в нас виходить, близько 2,5 роки в евакуації і працював він тут малером на підприємстві німецької, як тут написано, автоуніо, да? Ну, тут там, фарбував, мабуть, все автомобілі там, от, фарбував автомобілі. Після того він служив в армії, навіть брав участь в бойових діях. Медаль має, звісно, за перемогу. От. Далі він пішов навчатися і в армії служив 44-47 і в 61-му році, 54-му році він після закінчення інституту в Києві він приїхав сюди. Інженер-архітектор, працював на різних посадах, в різних установах, ну, скажімо, «Укрміськбудпроект», він працював там. Серед великих будов, що він в нашому місті побудував такого і з чим він в нашому місті запам'ятався? Ну, скажімо, бібліотека Гайдара, так? Бібліотека Гайдара – це був його проєкт, він будував цю бібліотеку. Вона була побудована до річниці Комсомола.
Ну що, ні, цікаво, скажімо так, на бокових фасадах, значить, сходи випуклості в стіні. Ну, переді, спереду вхід, можна сказати, теж оригінальний. Та й всередині багато чого є дуже цікавого. Тут, коли ми були з Сергієм в цьому будинку десь місяць назад, може трошки менше, він запитує, щось воно схоже, каже, на будинок побудований до 17-го року. Ні, ну, 50-х годах. Це був його будинок, який він до цього був дотичний. Далі це фотографії в'їзду в наше місто з колекції Кривенко. Я зараз не знаю, де вони зберігаються. Ну, я в його фонді не бачив. В нашому архіві. Кривенко мені давав ці фотографії. Значить, він проєктував ці, значить, колони, вони були скановані на кожному виїзді нашого міста. Виїзди були в напрямку села Рівна, це була головна дорога, скажімо так, з заходу. Виїзд був у напрямку Аджамки, це дорога була на знаменку, ну, вулиця Толстого. Тобто зараз на цьому не красується, вулиця Толстого, яка виходить на вулиці Короленка, там в районі вулиці Короленка там стояли. Були ці стовпи на виїзді, тепер вулиця, не знаю, перейменова Родінцева, і були ці стовпи, які стояли на виїзд на Трепику, тому що дорога йшла на Київ через Трепику, через Радковку, так вона там дорожла, потім вже пішла через Олександрівку напряму. Значить, оскільки тут є герб уже Леніна, яким образ була нагорожена в 58-му році за там, 46,3 мільйони пудів хліба, да? От, то зрозуміло, що їх цей 58-му році їх ставили, а 59-му році десь так датується, що їх були поставлені. Це стопити з 10-метрової величини, там йдуть циліндри, ну, ви їх бачите, але суть в тому, що залишився ці стопи лише біля Соколовки, і за моєю пам'яті, ну, я перший раз в 67-му році приїхав в Кіровоград, то вони стояли, скажімо так, десь на той час в районі, де закінчився дендропарк. Оця частина, де зараз гуртожиток радіозаводу, де оці, там тоді було це, аж до Комарова там було поле, там тоді було ще іпподром, там ще нічого не було. Да? А потім їх переносили, зараз аж там під Соколовкою, аж біля Самоєра, але з них позбивали, що тільки можна було познімати. Далі, от цікава річ, да, якщо я скажу, ви знаєте, це різна назва цих. Дехто каже там каскадні фонтани, дехто як тільки називає його, да, от, ну, взагалі-то правильно каскад водопадів, да, тому що там водопади, цих 6 басейнів і вони спадають. От це був його проект. І вони починалися від 10-ї школи, ми її цього бачимо вже збудованою, і спускалися до вулиці Яратомпа. От, коли будувалися вже наприкінці Незалежності, будувалася будівля прокуратури, значить, там же, де будівля прокуратури, там скали виступали, все ото зірвали. От, там вибухові були роботи, на кілька днів припиняли. Відкрийте Кривоградську правду, ви почитайте, що там написано. Ми відновимо їх, ми будемо все. Ну, коли хтось щось обіцяє, скажімо, як з будинок, де зараз стоїть обленерево, то коли фірма, по-моєму, Кольта там його взяла, там той будинок, от, і говорила, що ми його цього ніколи не вірте, якщо вам щось обіцяє, це не буде зроблено. Так само там ніхто не робив. От воно все так. От. А там, хто місцевий житель, ну, скажімо, мого віку може, ну, хоча б не 70-х роках були, повинен ще пам'ятати, хто старший, пам'ятає їх і туди ходив. Це одне було з небагатьох місць в нашому місті, де ну, можна було там відпочити, можна було туди піти. Ну, як сказав, ці назви різні. От, скажімо, публікація в газеті 72-й рік, «Кіровоградська правда», тут взагалі називається вони каскадні сходи. От. Тобто
єдиної назви для цього не було. Але, звісно, це ніякі не, там, каскадні фонтани, да? Як тут у одній книжці написано було. Ну, я думаю, цього досить. Ми так лише години. Я думаю, що десь через місяць ми це продовжимо і будемо говорити про тих, хто далі працював. Ну, звісно, почнемо ми із Лернера. Можливо, я знайду архівну справу про Юре, як думається, такий він був під репресіями. От. І Завозного. Цікаві люди, які довго тут працювали, Возний, приміром, був 8 років головним архітектором. На такій посаді місце надовго не затримується. Це тільки єдина. Дякую. До наступної зустрічі.